бабай. Зазвичай ним лякають неслухняних дідлахів. Його всі бояться, а до декого він приходить у жахливих снах. Бабай для мене був щось ужасне. Він вилазив з якогось темного угла, з паутини. Але цей український бабай не такий. Він геть не злий і не страшний. Мультик «Бабай» – це пригодницька історія про полювання фантастичних персонажів на чарівне яйце, що здійснює всі бажання. Іде моє яйце. Яйце або життя! Після прем'єри минув тільки тиждень, але перші підсумки вже можна підбивати. Мультик сподобався українцям. У прокаті він зібрав майже 1 000 000 гривень. За перші 4 дні «Бабай» посмотрело 25,5 тисяч зрителей. Мы собрали почти 1 000 000 гривен, 960 тысяч. Мы получили очень много хороших отзывов, причем как от детей, так и взрослых. 1 гривня с каждого квитка йде у фонд благодійного аукціону телеканалу «Інтер». Диво починається. Він триватиме до 28 грудня. Повну інформацію про нього можна знайти на сайті дети.інтер.ua. 1 гривню з кожного проданого білета ми перечисляємо на допомогу дітям-переселенцям в дитячий дім «Зелений Гай» в Харківській області. Тому, посічаючи мультфільм «Бабай», ви не просто весело проводите час, ви ще допомагаєте дітям. Робота над цим мультфільмом тривала 2 роки, і зусилля не були марними. Перші відгуки і касові збори красномовно свідчать про те, що українська анімація має велике майбутнє. А ви боїтеся дядечка Бабая? Ха-ха-ха-ха-ха!